Чи знаєте, у чому справжнє щастя? Найбільше щастя – жити для Христа. Найбільша радість – це йому служити. У ньому всьому в серці повнота. Без нього радості немає в серці, лиш тільки він є змістець і мета. Для нього жити і йому служити. Оце є ціль мого життя. Живи, трудись, палай для Бога. Віддай найкраще, що у тебе є. Повір, Господь ніколи не забуде, наповнить радістю життя твоє. Чи може бути більше в світі щастя, як присвяти своє життя Христу? Чи може бути більша в світі радість, як щиро і віддано служить йому? Коли для нього будемо ми жити, о, як багато прийде перемін, коли по-справжньому почнемо служити. Невже ж не змилується він, бо тільки Бог всесильний і могутній, і може все перемінити враз, нам дати майбуття й надію, що не залишить він ніколи нас, і він візьме на свої сильні руки, дай серцю радість і спокій, що може бути краще для людини, ніж бути близько з Господом своїм. Амінь.